Привіт! Наші огляди знову на прямому зв'язку. Сьогодні говоримо про місця для наших улюбленців та догляд за ними. Лежаки та будиночки потребують догляду, бо, як і всі речі на світі, вони так само брудняться. Тож найважливіше – це зробити так, аби комфорт та зручність після вашого догляду залишились, а от бруд, паразити та запах щезли. Як це зробити? Все просто. Щоб тканина не втрачала колір, слідкуйте, аби місце улюбленця не лежало на сонці. Слідкуйте за чистотою навкруги місця. І регулярно обробляйте лежак від паразитів спеціальними засобами. Зверніть увагу, щоб будиночки ваших чотирилапих не втратили форму, рекомендовано ручне прання за допомогою м'яких миючих засобів та щітки. Температура води має бути не більше за 30 градусів. Сушити лежаки теж слід делікатно. Не під сонцем чи обігрівачем, а за кімнатної температури. А щоб місце не втратило форму, потрібно його обов'язково розправити. А от прасувати лежаки чи будиночки не потрібно. Наші огляди бажають вашим улюбленцям затишку та комфортних лежачків. Па-па!